Доброго дня, вельмишановне журі. До вашого голосу в черговий раз звертається учениця Ольсерда Леся Заріцька. Проте сьогодні, бачачи вкрай непросте становище, в якому опинилось людство, та розуміючи неабияку роль в його порятунку цвітності картин Ольсерда, передаю до вас звернення творця цих чудотворних творінь. Цитую. Певен, що ваш авторитет та безапеляційна мудрість здатні донести до правителів ваших держав, меценатів та взагалі небайдужих вкрай неабияку потребу в побудові життєдайних центрів, галерей для розміщення в них цих безцінних творінь. Цвітності ми готові передати на безоплатній основі та в постійне користування. Давайте спільно зупинимо цю загрозу, яка своєю суцільною чорнотою вкрила нашу з вами землю та вже встигла добратися і до наших осель. Вірю, спільно ми здолаємо всі біди. З величезною повагою, Ольсо. Від себе ж хочу додати, що я вже записувала звернення перед початком конкурсу до вас, шановне журі, про те, щоб ви звернули увагу власне на ці неймовірні роботи, які мають мега потужну енергетичну силу, які здатні допомогти кожній, абсолютно кожній людині, яка звернеться до них, яка захоче з ними взаємодіяти. Ціль, наша місія дуже велика, нашого проєкту, це, власне, розміщення цвітності по всьому світу в так званих галереях, життєдайних центрах, для того, щоб люди туди приходили і зцілювалися. І також це можуть бути побудовані галереї, а можуть бути якісь простори, які по параметрах підходять під розміщення цвітностей. І ми закликаємо вас, і я особисто звертаюся до вас, щоб ви не залишились посторонні, тому що там, де є розміщені цвітності, в тому просторі, в тому місці, чи в тій країні, власне, ті люди, які там знаходяться, вони отримують цю допомогу. Це неймовірні роботи, це фантастичні роти. Я та моя сім'я вже переконалися, для нас ще очевидний факт, а також люди, які є дотичні до цвітностей, вони переконалися в тому, наскільки це фантастичні роботи. І насправді спектр дії цвітностей є дуже широкий, починаючи від психосоматичних захворювань і остання в нас була дуже така, ну, неймовірна така подія – це зцілення людини від раку. Також ми маємо дослідження Харківського університету імені Каразіна, в якому описується, як впливають цвітності на організм людини. І ще один такий момент – споглядаючи на цвітності, мозок людини приходить в стан медитації. Тобто заспокоєння, умиротворення, щастя, гармонія – це все людина відчуває, коли вона дивиться на цвітності. І не буду затримувати більше вашого часу. Я дуже сподіваюся і вірю в те, що ви відгукнетеся, що ми посіяли зернинку розуміння у ваші серця, у ваші душі. І ви захочете приєднатися, і ми спільно зможемо допомогти великій кількості людей. Дякую вам за увагу, всього вам доброго, гарного дня, до побачення.